Вітаю, друзі! Чим більше занурюєшся у плівки Міндіча, тим більше відкриваються нові факти. І тим більше ти усвідомлюєшся, що цей спрут, цей вісьминіг української мафії мав вплив на майже усе в державі. Це як в італійському серіалі «Спрут», «Ла Піовра», пам'ятаєте, з капітаном Катані, який викриває організоване злочинне угруповання в Італії, що захопило владу над цією країною. Його, правда, вбивають, але за нього мстяться і мафію перемагають. У кіно. В Україні мафія рулить і далі. Бо шоуменам це подобається. Взагалі витоки по плівках Міндіча – це вже не просто корупція, це мародерство на системному рівні. Мародерство під час війни за виживання країни. Поки наші хлопці на фронті вигризають кожен метр, дрони летять у бік боліт, так звана еліта у високих кабінетах обговорює, скільки вони знімуть з чергової схеми, як відправити не дрони на Москву, а двушечку, і кого куди призначити, щоб було легше міндічити на всій цій схемі. У цих розмовах фігуранти прямо, не соромлячись, говорять про прибутки і про Вову, який дає їм дах. Як в одному із діалогів було: «Поки Вова на місці, у нас все буде в порядку». Найцікавіше, що нікого навіть не дивується ситуація і нікого нема запитань, хто цей Вова, який надає дах. Всі розуміють, як всі розуміють, хто той Вова і Андрій, для яких будувалися будиночки в династії, які теж згадує Міндіч. Саме туди, куди приїжджав керівник охорони Служби безпеки Зеленського. Мабуть, збіг обставин, але Вова – це ж той самий Вова. І в цих розмовах фігуранти прямо, не соромлячись, говорять про прибутки і говорять про те, що їм важлива не ефективність, а кількість. А результат їм не важливий. На нього їм наплювати. Їх цікавить лише відсоток, що осядеть в їх кишенях, і потім піде як двушечка на Москву. До речі, Зеленський мовчить з приводу того, хто ж такий Вова, який, для кого будують ці будинки в династії, але заявив, що Сенсбанк має бути приватизований. За його словами, процес має відбутися без затримок уже цього року. І це, повірте, більш ніж просто заява президента, це торпеда в бік всім, хто намагався переконати суспільство, що плівки Міндіча не автентичні, все, що там, де мова, неправда. А Зеленський на що реагує? На неправду? І чому він відреагував? Тому що не реагувати взагалі не зміг і показує, що хоч десь намагається добитися правди. Але треба йому нагадати, що Сенсбанк, Міндіча людина, а саме Цукерман, призначила, відібрала людей в наглядову раду. І за 40 днів Кабмін Зеленського їх призначив. Всіх тих, кого відібрали. Навіть тих, які проходили як незалежні. Незалежні від кого? Від порядності, від чесності, від чого? Вони повинні бути не просто всі відсторонені. Вони повинні бути всі допитані в рамках справи. Бо якщо вони працювали на це незаконне злочинне угрупування, хоча хіба є законні, просто злочинне угрупування організоване, то тоді вони точно працювали не на країну. І, до речі, цим підривали обороноздатність і можливість України вижити. Бо кожна падлюка, яка крисить і мародерить під час війни, це ворог, навіть внутрішній, але ворог. До речі, те, що Зеленський каже, що Сенсбанк має бути приватизованим, говорить нам про головне. І це надважливо. Плівки Міндіча, оця частина, автентичні. Бо заява Зеленського ґрунтується саме на скандалі навколо Сенсбанка через витоки з цих плівок. Тож, якщо президент, який, давайте відверто, має досвід шоумена, а не банкіра, і намагається відреагувати на цей виток, хоча це не його повноваження, він повинен займатися дипломатією міжнародною і безпекою, армією, все. А він займається банком, одним окремим банком. Хоча немає ані профільної освіти, ані розуміння, треба чи не треба приватизувати той банк,
а не знань, які би могли би йому це підказати, то він визнає головне. Сенсбанк згадується на плівках, треба негайно його приватизувати, бо на цей банк мав вплив Міндіч. І люди Міндіч. І це найголовніше. Бо не тільки Міндіч, Цукерман, Веселий, там цих величезна кількість. На державний банк. Дуже хочеться почути голову НБУ Пишного, дуже хочеться почути міністра фінансів Марченко, ну і дуже хочеться почути Володимира Олександровича Зеленського. Не тільки з приводу, що треба банк приватизувати. Треба. А як так сталося, що його стало треба приватизувати? Через що? Розкажіть, будь ласка, як сталося, що ваші партнери по бізнесу по 95-му кварталу призначають фактично або відбирають, щоб потім призначили наглядову раду Державний банк? Це згідно яким рішенням? Але з цим будуть згодом розбиратися НАБУ та САП. Це вже їх буде історія, і я сподіваюся, що і НАБУ, і САП незабаром не тільки озвучать свою позицію, бо це відомо, вже 14 травня їх викликали на ТСК, і я все, що плекаю ту надію, що їм вистачить сміливості сказати: плівки автентичні. Все, що там було, зачитували детективи НАБУ в суді, тому і Вова, і Андрій хай самі пояснюють, хто вони такі і чому для них будували ці будинки в династії. До речі, як ви вважаєте, що чекає династію? Та ж сама історія, що і Хонку в Межигір'ї, яку будував собі Янукович, але за якою спостерігаєш, сидячи з Москви. Звідки буде спостерігати Вова, не знаю, кажу відверто, але точно я вважаю, що не з України. Тому напишіть, будь ласка, в коментарях зараз, як ви вважаєте, що буде з цією династією в перспективі? Буде жити там в ній, або зроблять дитячі будинки, або, може, це завод по виробництву нових ракет-дронів, просто так замаскирований, з причалом, з туями і іншими деревами. Напишіть про це. Або навпаки, це все брехня. Вова нічого не знав, та Андрій нічого не знав. Ці подлюки навмисно будували, щоб їм це вручити і дискредитувати. А чому? Нормальна історія. Або напишіть, може це інший Вова? Взагалі? До речі, дуже хочеться дізнатися від НАБУ, хто власник дійсно всього цього. 14 травня уважно слідкуйте за ситуацією. А зараз, раз плівки автентичні, то все ж мені хотілося б почути від самого Зеленського. Хто такий Вова? Для якого це будувалося? Він може розказати не тільки це, а й хто ще приїжджав, як він дізнався, чому ті гроші не відображалися в його декларації, і як він взагалі вважає, що буде далі. Бо мені здається, Вова загрався. І ми всі розуміємо, хто цей Вова. А сам Вова ститься сказати. Цікаво, чому. До речі, уявляєте, виходить Зеленський і каже: той Вова, для якого будували ПОЦ. Уявляєте? Ні? А чому? А що, він такого ніколи не скаже? Тому чекаємо. Чекаємо, що скаже Зеленський. Він вимушений буде сказати. І буде хоч одна прес-конференція, на якій з'явиться хоч один сміливий журналіст, який не побоїться поставити це запитання Зеленському. І я впевнений, що в Україні вистачить таких журналістів. Головне, щоб прислуха відбулася якомога скоріше. Або ця прислуха, щоб відбулася десь на Заході. Там теж вистачає тих, хто хоче почути відповідь від президента. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, дякую, що поставили вподобайку, прокоментували і поширили відео. Дякую, що, як завжди, з каналом. Окрема подяка за те, що ви допомагаєте ЗСУ, донатите на ЗСУ, підтримуєте ЗСУ, приєднуєте ЗСУ. Це надважливо. Поки є ЗСУ, Україна є майбутнє. Тож, гуртуємо всі навколо ЗСУ, щоб у України було гідне майбутнє. Тримаємося всі разом, і все буде Україна. Па-па.